Вітаю, дорогі друзі! Жасмін садовий або чебушник, вінечний. Це красиво квітучий чагарник з розлогою кроною, виростає заввишки 2-2,5 метри, цвіте тривало і рясно. В травні червні, великими, чисто білими, простими. Або махровими квіточками, зібраними в кисті. Квітки з сильним або ніжним ароматом. Зараз іде дуже-дуже ніжний аромат. Місце посадки, сонце або напівтінь. У нас росте жасмін садовий. На сонечкові, на сонці. Грунт невимогливий, але не переносить засолення і застійного зволоження. Морозостойкий, суворі зими може підмерзати верхівки. Сурові зими можуть підмерзати верхівки. Паганів, але потім швидко відновлюється, розмножуються поділом куща. Приємний запах. Жасмін садовий або чебушник-вінечний. Квіточки красиві. Ну, запах дуже-дуже-дуже приємний.